На Ужгородщині на ділянці автодороги Н-13 Львів-Самбір – Ужгород поблизу села Невицьке тривають роботи із облаштування сучасного комплексу зважування вантажівок у Русі. Фахівці тут вже встановили лазерні датчики сканера та опори освітлення із камерами. Система ВІМ автоматично здійснюватиме цілодобовий моніторинг руху на маршруті у режимі реального часу. За порушені норми водіям виписуватимуться штрафи. Це потрібно для того, аби запобігти руйнуванню відремонтованого автошляху через перенавантаження транспортних засобів.